Вітаю, друзі! На огляді кніпсер від Victorinox. Має форм-фактор типу брілок, що зручно та стильно. А ми з вами знаємо, що стиль – це все. Жартую. Я більш сповідую гасло «Мої життя, мої правила». А правило в мене таке, що нігті повинні бути доглянутими. А через один нюанс ножиці не можуть закрити це питання на 100%. Цей нюанс дійсно один в буквальному смислі. Це один великий палець правої руки, який дуже незручно обробляти ножицями. Через що я використовую кусачки. Тестувати, думаю, буде не дуже естетично, тому далі просто розкажу та порівняю. І так, розкладається отаким чином. В результаті маємо самі кусачки, пилку, досить якісну, та очисник нігтів. Непоганий аксесуар, який переїхав на ключі замість мультитуласків, який виявився не дуже затребуваним. Далі порівнюємо з ось таким нонеймом. А ні, навіть щось тут вигравіювано. Так само кусачки. До речі, кусачки непогані, я тривалий час їх використовував, без питань, в принципі. Далі, очисник нігтів і типу пилка. Але пилка номінальна і насправді не пилка, а щось таке ніяке. Ось тут пилка реально зла. Один дотик і нігті в білу труху одразу. Всім хорош цей кніпсер. Загалом виглядає все якісно та привабливо. Ось так ніколи не думав, що знадобиться мені саме кусачки, бо обходився зазвичай ножицями. Але оці сталікси щось якось не до кінця задовільняють потреби, тобто ліву руку правою я без питань обслуговую, праву лівою теж, тільки для цього треба перевернути лезами на іншу сторону. Але для одного великого пальця і цього недостатньо, і заради цього моменту доводиться використовувати кусачки. Є ще один варіант – це підтирювати ножиці у дружини. Вони в неї якісь хитрі і справляються відмінно із будь-якими нігтями на всіх пальцях. Але цей варіант дуже небезпечний і може привести до поножовщини. Бо хто не в курсі, дівчини чомусь не дуже полюбляють, коли їхніми кутікульними ножицями ми фігачимо кігтя на ногах. Тому краще все ж кніпсер. Дякую за увагу, нехай щастить!